Євген Марусяк здобув 2 золота на Кубку світу стрибків з трампліну. Місцевий регбійний клуб «Роланд» став чемпіоном України у вищій лізі. Влада і веслувальники знайшли точки доступу у майновому конфлікті. Нова зірка світового масштабу у стрибках з трампліну з'явилася на Прикарпатті. 13-річний літаючий лижник Євген Марусяк здобув 2 золоті медалі гран-прі Кубку світу. Турнір завершився у Казахстані. Юний кандидат в майстри спорту, чемпіон України серед юніорів, встановив рекорд трампліна з результатом 66,5 метри. Після тріумфу хлопець небагатослівний. Ну, там був казахстанець один, і русських пару було. Але слава Богу, все мирно було ти. А от тренер обдарованого спортсмена Василь Прокоп'юк без перебільшення стверджує, Євген зробив неймовірне, адже з-поміж усіх конкурентів тренувався в найгірших умовах. Стан місцевих ворохтянських трамплінів, каже наставник, не витримує жодної критики. Ремонтує споруди не влада, а спортсмени. Не лише за власний кошт, а й своїми ж руками. Своїми силами цієї весни нам вдалося рубати ліс, заготовити дошки, адже раніше райдержадміністрація допомагала, і не було проблем поміняти там покриття. А цього року вдалося все робити своїми силами. І це дало йому і іншим спортсменам на цьому трампліні підійти до якогось певного рівня. У ворохі трампліни, ясно, вони дуже опасні. Ти пускаєш дитину, ти не знаєш, що далі може бути. Дуже опасний трамплін. Покращити ситуацію, кажуть спортивні чиновники, зможе процедура передачі ворохтянської бази на баланс Міністерства молоді та спорту України. Ті люди, які сьогодні ведуть там комерційну певну діяльність, зробили реконструкцію в готелі, в блок харчування, а з трамплінами абсолютно нічого не роблять. Тому сьогодні стоїть питання передати повністю комплекс з цими трамплінами і базу, передати міністерству для того, щоб вони могли вкладати кошти і привести до належної відповідності ці трампліни, де будуть тренуватися спортсмени з цілої України і проводити якісь міжнародні змагання. Нині Євген Марусяк є одним з основних претендентів на участь у юнацьких зимових Олімпійських іграх, що проходитимуть у Норвегії у 2016 році. Наразі хлопцю доведеться виїжджати на тренування до Польщі, Чехії чи Австрії за умови, якщо допоможе держава або ж меценати. Тріумф у столиці. Місцевий регбійний клуб «Роланд» став чемпіоном України у вищій лізі. У фіналі турніру взяли участь 12 команд. У своїй підгрупі з результатом одна перемога та одна поразка івано-франківці посіли друге місце. Тож за вихід у чвертьфінал «Роланду» довелось перемогти у додатковій грі з третьою командою іншої групи – Феодосійським морем. Далі івано-франківці здобули перемогу над львівським «Спартак Верховина». Саме цей поєдинок, згадує капітан команди Віктор Кузнєцов, був найважчим. В принципі, всі матчі були важкі зі Львовом. Таке було галицьке дербі в нас. Рахунок був рівний, тільки ми забили реалізацію, поставили занос. Вони забили тільки занос, реалізацію не попали. 7-5 рахунок був, такий важкий. На грані любого фолу можна було програти, і ми граємо за 9-12 місце. У півфіналі прикарпатці впевнено здолали своїх кривдників на груповому етапі – харків'ян 10-0. І у вирішальному поєдинку «Роланд» переміг Криворізьку академію 14-10. Наставник івано-франківців Віктор Стасенець визнає, секрет тріумфу – цілеспрямована та важка підготовка до найважливіших ігор сезону. Команда виглядала, як вони ціли. Що не було зірок, була команда зірка, можна так сказати. Всі виклались і успіх перемоги в тому, що грамотно була підготовка. Ще з весни почали, з літом підтримували форму. І в останній тиждень це були ударні тренування і загально-фізична, і спеціальна підготовка, а також і тактична. Що приємно, що рівноцінні в нас були заміни. Ми виходили і гравці навпаки видозмінювали ігру, а не послаблювали. І в деякій мірі навіть її підсилювали. До кожної спроби ми відносились і до кожної реалізації, як до останньої. Кожне очко, кожен бал – це був, скажімо так, на вагу золотої медалі. Відтак, в наступному сезоні «Роланд» зможе взяти участь у суперлізі чемпіонату України. Принаймні, бажання у команди та керівництва є. А от чи буде фінансова підтримка – наразі невідомо. Фінансове навантаження полягає, перш за все, це в якісній підготовці, а друге – це питання більшої кількості роз'їзних турів, які, звичайно, потрібно профінансувати. Це, звичайно, Одеса, Харків. І такі роз'їзди тягнуть за собою великі матеріальні затрати. Тож, чи з'явиться «Роланд» у Суперлігу, наразі невідомо. Нині команда готується до міжнародного турніру, який пройде у Білорусі.
Поразки у черговому галицькому дербі зазнали футзалісти «Урагану». Прикарпаття на виїзді програла львівській енергії 0-3. У першому таймі, незважаючи на голіві моменти івано-франківців, забити вдалося лише господарям. У другій половині гри дракони пропустили ще двічі. Такий результат, вважає наставник «Урагану» Сергій Гупаленко, є в дечому закономірним. Адже до даної гри належно підготуватися не вдалося. Причина – участь кількох івано-франківців у матчах збірної України. Реанімуватися в очах болівальників «Урагану» спробують вже цієї суботи. Вони прийматимуть рівненський «Кардинал». Подарунок напередодні ювілею. Загальноосвітня школа номер 22 цьогоріч святкує 25-й день народження. Відзначення цієї дати почали із зустрічі з зірками українського футзалу, місцевою командою «Ураган». Учні спостерігали за відкритим тренуванням футзалістів, а пізніше і самі провели рухливі ігри та спаринг з професіоналами. Мені було сподобалося, як вони грають, мені сподобалося самому грати. Мені було цікаво. Нові прийоми показали по футболу. Мені було цікаво зустрітися з ними. Мені подобається, як вони грають, як дивлюся їхні матчі. Мені дуже приємно, що я зіграла з такими, як я рахую, професіоналами. Опісля тренування школярі та ураганівці влаштували зустріч у актовій залі. До своїх кумирів учні мали можливість задати будь-які запитання. Один з яких, до речі, випускник 22-ї школи Андрій Сімка. Кращий бомбардир команди минулого сезону і гравець національної збірної переконує, до своєї альма-матері часто навідується і досі. Виходжу до колишніх вчителів своїх, питаю, як справи, як це. Одним словом, тим більше, що моя донька тут проводяться бальні танці, дочка займається бальними танцями, тому мені дуже часто випадає провідати цю школу. Ми бачили, як сьогодні діти з яким ентузіазмом, з якою самовіддачею, з яким бажанням працювали. Ми там з ними пограли квадрати, пограли двосторонню гру, з яким бажанням вони це все робили. Навіть десь згадалося, як колись це починалося, тобі було 14-15 років, як все починалося, ти згадав себе в молодості, одним словом. Ураганівці завершили зустріч з школярами фотосесією та роздачею автографів. Відбулися матчі четвертого туру чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України. Нагадаємо, обласний центр представлений у турнірі чотирма віковими категоріями. Найкращі результати наразі демонструють гравці Прикарпаття до 17 років. Так, у домашній грі вони здолали чернівецьких буковинців 1-0. Наразі у турнірній таблиці юнаки розділяють першу сходинку. 14-річні івано-франківці з чернівчанами натомість зіграли у нічию 0-0. Дві івано-франківські команди зіграли і у Львові. Так, гравці до 16 років поступилися Карпатам 2-1, а 13-річні футболісти теж програли 2-0. У товариському матчі баскетболісти Говерли вдома здолали львівську політехніку. Поєдинок завершився з рахунком 65-63. У цій грі очевидного фаворита не було. Перед у рахунку виривалися або ж Прикарпатці, або ж гості. Саме Ведмеді краще провели четверту десятихвилинку, особливо її останні секунди. Зокрема, підопічним Євгена Мурзіна вдалося вдало виконати завершальну атаку, в якій триочковим китком перемогу своїй команді приніс експолітехнік Павло Ревзін. Перша офіційна гра Говерли відбудеться у п'ятницю, 13 жовтня. Ведмеді прийматимуть запорізький Феро за НТУ. Думаю, да, Говерла и Майл, и овај чемпионат имае хороши команду. Они и прошлом чемпионату знају да играју баскетбол, знају организовано нападење, имају команду и все, имају хороши настроење. Здесь атмосфера баскетбольна, потому здесь не буде лако ни одной команды. Двоякое впечатление. Первая половина и вторая половина. Первая половина я очень доволен действиями команды. Слава Богу, в раздевалке достучались до них и переломили игру. Вы видели, довольно-таки интересная игра была с точки зрения как зрителей, и как для меня, как тренера, я думаю, что и для моего оппонента то же самое. У баскетболі тільки дівчата. Івано-Франківськ прийняв третій міжнародний турнір серед жіночих команд. Учасниками стали підліткові клуби з різних регіонів держави та Білорусі. Усіх розділили у дві вікові категорії. Підсумку в обох групах місцеві баскетболістки потрапили до числа призерок. Так у старшій групі івано-франківчанки взяли срібло, пропустивши вперед іноземних суперниць. У нижчій групі теж тріумфувала білоруські. Натомість срібло і бронзу завоювала відповідно обласна і міська команди баскетболісток. Найбільш яскравою грою серед місцевих спортсменок виділялася Софія Ціхонь. Все подобається. Люблю проходити, люблю кидати здалека, з периметру. Зараз я граю за 2000 рік і за 99-й. За 2000 рік мені важче грати, за 99-й там більше підтримки. Нині популярність баскетболу Івано-Франківську, кажуть дитячі тренери, на підйомі. Вистачає і перспективної молоді. Водночас актуальною є проблема фінансування. Зокрема, через брак коштів юні баскетболісти вкрай рідко займаються і виступають на майданчиках належних розмірів. Ви ж знаєте, що треба? Треба фінансування.
фінансування, зали. Ми всі працюємо по школах. Зали нестандартні, зали маленькі. Ми тільки змагання проводимо на стандартному полі. По ідеї, наші діти тренуються в маленьких залах, а на змаганнях виходять дійсно на таке поле, яке має бути. Це наша проблема. Ну, а де ж брати нам великі зали? Великі зали хочуть також фінансування за оренду, за це. Але нічого, завдяки змаганням якраз от вони і бачать велике поле. Дітки йдуть, дзвонять, питаються, батьки, діти самі приходять, записуються. Так, і хороша є в нас талановита молодь, хороша є дійсно в Івано-Франківську. Є з кого готувати команду. А наразі ж учасниці турніру попрощалися до наступного року, адже дані змагання, обіцяють організатори, обов'язково матимуть своє продовження. Порозумілися. Влади і представники спортивного клубу «Альбатрос» знайшли точки дотику у майновому конфлікті. Нагадаємо, веслувальники у базу на міському озері вклали понад 600 тисяч гривень. Влада натомість передала їм дані приміщення у пільгову 10-річну оренду. Разом з тим, чиновники вимагали укласти дороговартісний договір користування навколишньої землі. З цим пунктом альбатросівці не погодилися і відтак документ не підписали. В свою чергу, фонд комунального майна подав на клуб в суд, аби ті звільнили приміщення. У вас на сьогоднішній день немає договору оренди. Ми не маємо про що говорити з вами. У нас немає предмету розмови. Ви зрозумієте правильно. Ви кажете, юридична казуїстика, все. Тобто казуїстика почнеться з того моменту, коли ви будете мати договір оренди. Після того ви маєте право вимагати все, що ви хочете. Після цього перший віце-мер Зіновій Фітель запевнив, мерія виселяти веслувальників не хоче і не буде. Навпаки, тут готові шукати компроміс, аби вийти з конфліктної ситуації та перевести діалог у юридичну площину. До цього процесу долучилася навіть обласна влада. Ви укладете договір оренди, і на це піде Івано-Франківська міська рада. Другим пунктом, що буде далі відбуватися, вони відкличуть свої позовні заяви. Третім пунктом, ви укладете всі договори оренди, які потрібно, з пільгою. Я сподіваюся, що міський виконавчий комітет піде на це і дослухається до того, що там займається понад 80 дітей. Таку пропозицію в Альбатросі зустріли з позитивом. Тупикова ситуація, сподіваються, нарешті отримає вихід. Я знав, що ми знайдемо компроміс, знав, що ми вийдемо з цієї ситуації, тому що ні на кому, ні на користь, будь-який конфлікт. Я сподіваюся, що все-таки ми дійсно знайдемо механізми, головне є бажання. Ми вже маємо підтримку і міських депутатів, і комунальних підприємств, комунальних органів. От перший заступник Зіновій Юрійович підтвердив, що ми знайдемо цей компроміс. Допомогти вирішити конфлікт пообіцяли і в депутатському корпусі. Кажуть, вивчать законодавство, або нежитлові приміщення, які використовуються веслувальниками, перевели у статус спортивних. Також обранці готові надати у пільгове користування землю при умові, якщо це не буде суперечити законодавству.